не з плеча, блядь, таку з руки, отак. Таку над рукою постав до того. Вода випустиниш. Нижче ще. Так просто. О, так виходить. А що, рука біжать. Що можете сказати про наші збройні сили? Це коментарі. Українська армія володіє своїми способностями. А ну-ка покажи. Оп. Поїхали. О, красота. Хуярить, блядь, по дорозі похую. Юрій, туалет. Утепляй нам.